звісно, суддя пустий, але по-перше, всі ми не купиш, а в бібліотеці можна взяти абсолютно безкоштовно. А по-друге, в бібліотеці є особлива, чарівна, книжкова атмосфера, яка об'єднує однодумців. Книжки бібліотечні навчають нас читати, наш розум розвивають і не дають скучати. Ось так, не давали скучати книги нашим читачам, які під час літніх канікул частенько відвідували нашу бібліотечку. Ми відбили підсумки прочитаних книг і виявило, що найактивнішими стали учні 4-го класу. Я хочу сьогодні нагородити найкращих читачів нашої бібліотеки медалями, які вони заслужили добросовісно і чесною своєю працею. Молодці, що читали. Найкращою бібліотекою нагороджується Мельник Софія. Так. Потім Довженко Артем. Потім Мельничук Кирилка. Так, тепер друга кращий читач бібліотеки Венедюк Ангеліна. Лагачевська Іванка. І Курдивака Владислав. Читач бібліотеки Янюк Ангеліна. Душко Софія. Максим, подивися на нього. Оля, вийди звідси. Ніхтяк Іван. І Герасимчук Ростислав. А останніх діток я запрошую теж. Приходьте до бібліотеки, особливо влітку, коли немає у вас уроків, і читайте. А це бачите, як вони гарно виступають? Тому що вони гарно читали. Так і ви будете читати. Дуже дякую. Так, шановні наші всі команди, всі молодці, всі старалися. Нас вже підбили такі підсумки. За 5 конкурсів всі команди отримали. Перша команда «Всезнайки» отримала 16 балів. 16 балів. І «Титаніки» 16 балів. Перемогла дружба. Дякую вам за увагу, за те, що мали підтримку.